Пак мені вже 52 роки, я знаю ще я вже тут 32 роки, коротше, я в невістках, тут наше поле, і ми зараз з ним межуємо, ми в сусідах живемо, і худобу кохаємо. Так? Пак я його знаю від дитинства, пак кілька в нього дітей було, 3 жони в нього були, діти, пак діти його люблять, тепер він вже старий. Худобу держав, і він каже, правду, каже, 40 овець, по 4 корови, і бики в нього були. Ваня, потня слухай. Бо ти можеш то казати. Та чого не може? Він нам те саме. Ваня, да, щось підскажи теж, бо ви щось не забула. Я кажу, як я чисту правду, як дідо газдував, як дідо робив, кілько худобу держав. Усе. А зимою що він тут? Він тут був зимою? А той зимою у нього кінь був, так, а на коня йшов у село та віз собі і пшениці, і худоби, і хліба. Усі запчасті на зиму би було що їсти, а майбіж їв токан, молоко, яйця собі бив по 5, літр молока, 5 яєць, вип'є і косить до обіду. Берував, і знаєте, як косить, бере косить, ви можете махати сидять, бере косить у провал, а дгорі йде та обертати. За ним жону не треба було обертати, бо він жону цінив, бо в нього жін було доста, то він любив. Пак що ще можу поздоровити? Пак всім, кріпость, силу, коротше що, мечти ваші, які є, Камеру ще раз. здоров'я саме головне. Та бути веселому, живому, працювати і все. І всі Знаєте, я зуб'єте з панталіку, так що це не щастя мене на десь Іване, то може через те, що свою не випекав сюди.